Поняття «зеленої економіки» та «зеленого зростання» за декілька останніх років стали предметом особливої уваги. Федеральний уряд Німеччини підтримує Україну у сфері зеленої модернізації економіки та фінансує програму «зеленої економіки», що реалізується німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ. We bring government, businesses and civil society together to work on the same idea, the greening of the economy. Для цього використовується системний комплексний підхід на національному, регіональному рівнях та рівні підприємств. One example is the National Waste Management Strategy. The strategy will be elaborated by three ministries with the support of GIZ. Глобальний порядок денний 2030 та цілі сталого розвитку також є важливою темою для України. One example. We supported the regional consultations where businesses, regional government, civil society and academia came together to get acquainted with the 2030 agenda and these sustainable development goals. На регіональному рівні програма розгорнула свою діяльність одразу в двох областях. В Дніпропетровському регіоні програма співпрацює з різними партнерами. Це надавачі послуг в сфері ресурсу, енерго і екоефективності, бізнес-асоціації, торгівельно-промислова палата, місцева влада та місцева громада. Програма продовжує свою оригінальну активність в Волинській області, куди ми перезайшли в прошлому році. Ми дуже тісно співпрацюємо з торгово-промислової палати Волинської області і з місцевими провайдерами, частими провайдерами зелених консалтингових услуг. Програма також активно підтримує молодь у сфері навчання веденню зеленого бізнесу. У цьому напрямку триває співпраця з кафедрою екологічного менеджменту та підприємництва Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Наразі на території України зелений бізнес тільки розвивається, і дуже важливо зробити переорієнтування з традиційного розвитку економіки на більш зелено орієнтований. Німецькі партнери профінансували закупівлю обладнання для комп'ютерного класу та спеціальної лабораторії, завдяки чому студенти можуть отримувати передові знання в сфері ведення зеленого бізнесу. Знання, набуті під час навчання, я активно використовую у своїх екологічних інвестиційних проєктах. Учні перших 10-х класів також залучаються до теми зеленої економіки. Під час конференції «Зелена модернізація економіки», яка проходила в Торгово-промисловій палаті України, відбулося нагородження учнів 1-11 класів Київської області. Молодші учасники були переможцями конкурсу дитячого малюнку, а учні старших класів – щорічного конкурсу творчих робіт «Молодь Київщини за зелену економіку». Я приймала участь у цьому чудовому конкурсі, тому що хотіла довести людям, що треба берегти природу і всі прекрасні дари, які вона нам дарує. Дякуємо за подарунки!